Цієї п'ятниці у день Чорнобильської трагедії на площі Маяковського запрацює фонтан життя. Нині тривають підготовчі роботи, зокрема фахівці встановлюють насосне обладнання, а також зовнішні форсунки. Окрім цього, комунальники миють чашу, після чого планують заповнити її водою та тестово запустять фонтан. Також цьогоріч запрацюють водограї на площі Поляка, бульварі Шевченка і каскаді Райдуга. Разом з тим, титанівці звертаються до людей з проханням ставитися шанобливо до праці комунальників і не псувати водограї. Під час підготовки до роботи доводиться чистити форсунки, посадочні місця під ці форсунки, бо частіше діти, звичайно, забивають камінням та іншими сміттям, скажімо так. Тому це доволі такий трудоємкий процес, тому приходиться, звичайно, це усувати, щоб фонтан був в нормальному режимі. Тому хочеться звернутися до мешканців міста, щоб бережливо ставилися до обладнання.